екологічне рукоділля. У Польщі волонтери виготовляють сумки для покупок із домашнього секонд-хенду. У хід ідуть і штори, і скатертини. Як це допомагає зробити планету чистішою? Дивіться далі. Мережевні фіранки можуть не лише прикрасити вікна, а й допомогти врятувати світ. Так вважають благодійники у польському містечку Катовіце. Кілька волонтерів організували тут швейну майстерню, де перетворюють старі штори на багаторазові пакети для шопінгу. Кожен із нас використовує близько 400 пластикових пакетів щорічно. Ми не усвідомлюємо, наскільки це багато. Сьогодні в магазині я бачила, як жінка загорнула в целофан лише одне яблуко. Це зводить мене з розуму. Ми користуємося пластиком лише декілька хвилин, а розкладається він аж за 500 років. Нещодавно підводні дослідники виявили сміття аж на дні Маріанської западини на глибині 11 кілометрів. В ООН підтверджують, з 300 тонн пластику, що виробляють на планеті щорічно, 8 мільйонів потрапляють у моря і океани. Через це страждають флора і фауна. Деякі види поступово вимирають. Тому країни поступово відмовляються від шкідливих матеріалів. У Євросоюзі заборона на пластик набуде чинності у 2021 році. А в цій польській майстерні робота кипить уже зараз. У мене вдома було кілька зайвих штор. Коли дізналася, що з них можуть виготовити сумки для покупок, то одразу ж прийшла допомогти. Анна зізнається, шити не вміє, навчилася вже тут, у майстерні. З першого разу вийшло не ідеально, але захоплює навіть сам процес. Долучаються до нього і діти. Тепер у нас вдома немає пластику. За день волонтери встигають пошити до 5 сумок. Продають їх у роздрібних магазинах, що також належать благодійному фонду. Оригінальному товару покупці радіють. Я переконана, що таких екологічних товарів має бути більше. У супермаркетах, у магазинах одягу, бутиках. Чи це сумки, зшиті з фіранок, чи щось інше. Я палко підтримую такі ініціативи. Поки що благодійний фонд продає свої сумки у 2 магазинах. Утім, кажуть, у майбутньому виробництво можуть розширити. Катерина Єрісєєва, подробиці, телеканал «Інтер».